Лилия Васильевна. Ага. Доброго дня. Я бачу. А що ви хотіли за такими поводирями ходити? У вас ще не то буде. Ви родилися, що ви з'явилися? Опитуєте, що? Будь ласка, назовіться, я не знімаю. Опитуєте ви? До якої дати? До 20-го Боярко Олександр Миколайович, слідчий. Я слідчий, якого районного відділу? Дніпровське управління поліції. Що вас цікаво? Опитуєте, що ви опитуєте? Ми з'ясовуємо обставини. Чому вони зібралися? Чому ви зібрали? Чому? Дивіться, ми зібралися. Ми маємо вільну, скажімо, я визвав наряд міліції 102. Прибуваю по цьому будинку. По-перше, тут є такі порушення. Не встановлений паспорт будівництва, який має бути встановлений перед початком будівельних робіт. Яка організація, хто відповідальний, технагляд, початок робіт, завершення робіт. Це все потрібно, щоб доставили. Це все цвіточки. Земля громадян облікована невідомо де. Реєстри. Ви скажіть, будь ласка, що на начальника слідчого відділу відкрита кримінальна справа. За те, що не розслідує справу, пов'язану з неправомірною передачею в оренду наших приміщень, передачу власність. Зараз тільки почалась ця справа. Будь ласка. Значить, мешканці цього будинку, я прийшла, я вам казала, що більше я на цю територію не появлюсь. Лише для того прийшла, для того, щоб показати, що це ви винні. Я голова громадської організації «Самоврядна громада», а просто громадянка України і являюсь виконуючи обов'язки голови органу самоорганізації населення, поки він буде створюватись, поки люди до тями приходять, що це забираєтесь ви разом, забудовники разом з поліцією, яка кришує, до приміщень, значить, будинків. Поліція прибула на місце по виклику. Значить, для з'ясування обставин. Ми прибули, зараз приїде ще слідча оперативна група. Всі мешканці знають про те, що забудовник не має конституційно оформлених документів на цю землю. Чому ви пішли на суди ходити, коли судити за те, що ви праві, нема за що, а вас на суді зроблять винними. І тоді ви не зможете нічого зробити. А запам'ятайте, що це початок. Ви представляєте, які ділянки на масиві забудовуються. А коли це забудується, уявляєте собі, що буде отак посередині, коли там по 20 соток. Тому якщо ви, Миропільська 29, не станете в конституційну площину і не будете захищати так, як вимагає закон, значить, ви являєтесь тітушками, всі разом взятими, що ви ходите з дядюком на суди, що ви оце неправомірно відстоюєте свою територію. А вибачте, чому суд є тільки неправомірною дією? Що таке правомірно? Значить, тепер розказую. Значить, для того, щоб цю ділянку виділили, треба було погодження територіальної громади і внесення цієї ділянки в поземельну книгу, яка, значить, ведеться з 2009 року в кабінеті міністрів, рішенням Кабінету міністрів. Коли вам надають державний акт на землю чи на оренду, чи що там у вас виявлено, ми після цього вже дали запит в Київську міську раду, в цей відділ, вірніше, вони передали в цей, господі, фонду державного майна, в державний архів міста Києва. Ніде нема документів на цю землю. І ви тепер, маючи документи, що ця земля ваша, ідете на суд, цим самим ви погоджуєте рішення нелегітимно переданої вам. Вибачте, це ж є предмет суду, що саме подавалось на суд? Значить, це є певні... Якщо приїхали і порушили моє майно, навіть якщо я маю документи, а вони не мають, я можу судитись? Можу. Значить, дивіться, тут порушили моє майно, тут люди сиділи, вкладали свою працю, тут наша земля. Абсолютно, ну це вже наслідки, це вже наслідки і суд. Маю право подавати. Але ви не виграєте. Це механізм, от послухайте, будь ласка. Ми вже не перший день знаходимося в цьому просторі, вивчаємо, як працює забудовник. Забудовник заводить в суди, суд, знайдіть суд, який став на бік цієї. Я виграла суд у банка «Натра».
І мені повернули гроші. І я тому я вірю, що якщо є наполегливі знання законів, то обов'язково ви виграєте. Так одна справа, коли у вас є факт порушення ваше, а це все порівняно. Це факт порушення. Це зараз по цьому факту можна вже судитись. А коли вас звинувачують в пошкодженні майна забудовника, це просто сміх іти на суд по цій справі, розумієте? Мало того, коротше кажучи, Знову ж таки, проти адміністрації, яка незаконно виділила ділянку, також можна подавати в суд. Це також рішенням прямої дії вашого будинку поставити перед фактом, ви проти, і ніякий суд не вирішить на користь забудовника. А ви продовжуєте чекати нові забудови і все. Тим більше, і ще раз кажу, що це ж з досвіду. Я не хочу звинуватити якісь там ваші ініціативні групи, але воно так складається. Спочатку дослідили все, як захищатись, а потім пішли окольними шляхами. Для того, щоб узаконити цю землю, потрібно, ще раз кажу, рішення прямої дії. Будинковий комітет фіксує цю землю в межах прибудинкової території і будь-які дії, використовувати той же самий ОСН, який... От ми прийшли, тільки там, де в будинках, от дивіться, малишка 29, малишка 23, горище відібрали. Горище орендоване 17-й поверх. Було орендовано, а потім... Технічний поверх забрали. Ви представляєте? Будинковий комітет став цей простір. Коротше кажучи, відстояли. Так воно карти склали, що я не знаю, людини не стало, яка в оренду взяла. Але зараз навіть їм не давали приміщення це. Вони вже стоять на черзі передати в оренду наступному власнику якомусь. І люди стали, і зараз їм ключі повернули. Зараз з Печерського району приїдуть, там взагалі підвальні цокольні, наполовину вікно, наполовину орендарі прийшли і сказали, нате, будь ласка, ключики, ми з будинковим комітетом будемо з вами товаришувати, будемо платити все, що ви скажете, оце відносини. А це прийшли рейдери, прийшли це невідомої походження, і ви ходите отам от якимось... А суд він на домі то одно, домі ми стояли підвал. Вже зробили ремонт, і ми рішення було, відмінили, вигнали цих орендаторів. Домі проще, то це наш. А прибудинкова територія, якщо, допустимо, дійсно це наш. Так, Інна ж розказує вам, де ця прибудинкова територія на цьому, на Печерську. Точно така історія. Ресторан, отак, як ви, отак, до вас, точно так же там на перших поверхах. Все знесли, цвіточки посадили, і все, і зараз їх обходять стороною і забудовники. Розумієте, ви будете до суду звертатися, а суд апріорі буде стояти на засадах і на захисті забудовника. А дядьок, між тим, на малишка відстоює будівництво торгового комплексу. Там, де зараз він говорить про те, що там має бути з нами стояв поруч з 7 місяців на метах, це ваш сусід. А зараз говорить про те, що там має бути забудовник. Розумієте, вони стають поруч, ініціативний груп, а потім ходять, є де підставити і де злити. Тому що а ми, як сліпі кошенята, або беремо конституцію. Це першу для нас скасувати рішення виділення їм землі. Це на Київраді не зазвичай. Послухайте. Виділили, я прошу платити. Це і справа, куди вони платили. Нам теж говорив орендар із технічного поверху. Я плачу гроші. Я теж вмію. Дом то проще. Послухайте. Те ж саме історія. Каже, плачу гроші. Кому ви платите гроші? Начальнику ЖЕКа. Ми пішли до ЖЕКа, а той відхрещується. Та ніколи в житті, та ніколи не я не брав і не буду брати все. Ну там без рішення, без подписи 100% приватизованих. Тож ви здраві люди, ви повинні це розуміти. Люди добрі, будь ласка, вивчайте свої. Я вам кажу, що люди стоять позицію тоді, коли ви не знаєте закону. Вивчайте, будь ласка, свої приватизаційні документи на квартиру і на все інше. У вас в будинку створений ОСББ вже? Тримайтесь.
тримайтесь, тому що я в будинку СББ, у нас без дозволів квартири стукаються, відкрий, ми поставимо контрольну якісь ленточки на лічильники, значить, навіть не питаються, назови дату, коли ти відкриєш двері. Ви розумієте, що створюючи СББ, ми передаємо свої квартири в управління оцієї. Точно так же, якщо ви... Будинковий комітет створите, поставите до відома Київську міську раду, що ви власники конституційні, публічного, а не приватного. Бо те, що приватне, вони знають, що воно не приватне. Бо квартира не прив'язана до технічного паспорту, технічного стану будинку. Будинок не прив'язаний до землі, от у вас і землю виводять. Ось люди, які пішли по тій системі, яку я казала. Дзвоню Миропільська, 29. Інна, у нас нету таких активістів, як ти. Ну, хочете бути злитими, нема питань. Або шукайте активістів, які стануть. І Микола Маркович Гутніченко ходив кругами біля нас і збивав нас з толку. От тепер ще й вас буде. Значить, дивіться, це ваше рішення. Або тут буде монстр. Бачите, Миропільська, Малишка, 39. Недобудований. Ті люди, які беруться за якісь справи незаконні, рано чи пізно вони летять звідси. Або по нашій волі, або по волі зверху. А воля зверху — знайшли мільйони доларів в квартирі у цього забудовника. І зупинили. Зараз іде, кому ця будівля достанеться. І будете ви як придаток до цього. Або ви знаходите спільну мову, стаєте отак, от повторюєте вже пройдений шлях. Заходимо в Київраду з представниками і говоримо з депутатами, вони незаконні, а ви законні. Це єдине, що вас може захистити. Можна спитати, куди ви записуєте? Щоб розібратися в ситуації. Ми добре. Ну, цікаво, просто хотіли познайомитись. Я Плотнікова Інна, представилася, ви? Я жилець цього дому. А, жилець. Будь ласка, вникайте, бо і тепер дивіться, молодь. Ви користуєтесь Фейсбуком. У вас в Фейсбуці відкрита група, яка так і називається. Не захист Миропільська, 29, а забудова. Чи будівництво, щось там таке, будівництво. І вони вже 31 числа у вас опублікували статтю, яка аналогічно з вашим будинком, вже показали, що отак от взяли, побудували. Тобто вони готувались до цього. А ви робите вигляд, що ви нічого не знаєте, нічого. Тому, будь ласка, вивчайте і не вивчайте, а вже терміново будинковий комітет. І здавайте, робіть ті дії, які вже пройшли. Люди відстоюють свої майнові права. Майно зараз стоїть. Зараз земля, завтра будуть, ось побачите. А я попереджала на парку Малишка. Зараз парки. Потім стадіони. Бачите, стадіони забудували при будинковій території. А коли цього не стане? Підприємства закриті. І дивіться, як оці хлопці, молодики, забудовники вирішують свої власні питання. Не для того, щоб об'єднатися і заставити відкривати промислові підприємства якісь. А ми один за рахунок одного віджимаємо. Сусід метри ділить і ще щось. Люди добрі. Війна не за горами, буде на майданчиках. Упустите цю землю, ви зрадники всього масиву, так і знайте. Інтересів масиву майнових. Все. Більше в цей будинок появиться нова група якась, буду підказувати кожен крок. Що робити і все. І будемо так от єдиним групою. Я приїжджаю до них, вони, бачите, приїхали з Печерського району, тому що цей масив являється, ну, як би сказати, першопроходцем. Да. Першопроходцем проєкту. А чому? Тому що у нас, дивіться, скільки зелених зон. Зайдіть в Харківський, скрізь. Зараз забудовують все. Все. Я вже постраждала. 2 гектари, 220 соток, ви бачите, який монстр. Будується на плавуні. Будинок, який злив інтереси, уже кажуть, тріщини пішли, но мовчать. Зробили ремонт, комусь поставили кондиціонери, вони ціле літо стоять, бухають під цими сваями. Хотіли — отримали. А чому вони забули? Тому що кожен із вас не вимагає своє. Де ваші 10 соток в межах міста Києва? Де ваші... А вони не знають, що це... 25 за межами. Де ваші 2 гектари? Я сказала на парку Малишка. Забудуєте? Вартість цієї забудови буде стоїти всього національного багатства України. А це 1,46 мільйона на 92-й рік, оце кожному, навіть дитина, яка загинула на Майдані,
вона має отой рахунок в банку, щоб ви знали, цінні папери, де вони ваші. Оце те, що ви не користуєтеся, вони свої права знають. Начальник Зеленбуда 10 соток взяв, і дочка гімназії, дочка директора гімназії, його дружина, 20 соток паркової зони, знесли і все. І побудували собі монстр. Тепер нащадки будуть, чия земля? А кого? Манька, директора школи. І це сам, не боюсь того, що знаю, що за цим стоїть. Упустимо, вважайте, раби плебей. Пишіть отак на лобі, отак їздіть із кругом, раби плебей. Все. І міліція, хай вивчає, де наші органи міліції, які приходять, захищають. Суб'єкти господарювання. Державних органів ми своїх захисників ще не створили. Створимо тут от громади, облікуємо майно, покажемо земля, де чия. А може воно і вигідно буде вам оцю землю забудувати. Але ви будете знати, хто, за що і відповідати. І будуть ДБНи всі витримані. А так у нас будинок з 2003 року, до сих пір ми не знаємо ні технічного паспорту, на балансі ОСББ не стоїть. Кому передали, кому платимо. От так оце все. Все. Вибачте, оце все на емоціях, але і по-інакшому не можна. Ставте тут намет, розказуйте людям правду, готові якісь листівочки дати. Оця Інна ваша, де вона тут ходить отак кругами, вона все в темі. Чому вона не виконує оце? Думайте самі. Все. Чому це вона не виконує? Вона спільно з нами все проводить, робить. Що